Привіт, друзі! Мені задали питання, яка тепер швидкість мого мотоблока після того, як я зробив шківи на нього другі. Для тих, хто не знає, шків на двигун у мене виточений на 57 мм, на редукторі на 214 мм і колеса зараз желізні на 450 мм. Мотоблок Кентавр, дві передачі вперед і одна назад. Тому зараз беремо тахометр, вивішуємо цей мотоблок і вимірюємо швидкість оберту колеса на різних швидкостях. На перший, на другий і на різних обертах двигуна. І потім розраховуємо, що вже в нас вийде. Мені самому це цікаво, так як я цього ще не виміряв. Так, у нас є деякі цифри, і тепер ми будемо рахувати. Значить, перш за все, діаметр нашого колеса 45 см. На заводських колесах, на резинових, оці всі майбутні цифри, вони будуть нижчі. Настільки не знаю, поміряйте самі. Значить, тепер ми виміряли на першій швидкості. У нас були такі оберти. 19 обертів, 22 і 31. Ну і тут можна більше трошки давати. Зазвичай я працюю десь на середніх обертах. І на другій швидкості у нас були 26. 32 і 46. Так, тепер нам треба узнати, скільки наше колесо проїжджає за один оберт при такому діаметрі. Формула у нас 2πr. Підставляємо циферки, це буде 6,28 помножене на 45 розділити на 2, це буде 22,5 і це буде. Зараз я порахую. 141 сантиметр. Кожний оберт колеса робить 1,4 метра. Тепер 19 наших обертів за хвилину ми помножимо на довжину і на 60 хвилин. І 19 помножити на 1,41. Помножити на 60 хвилин. І це буде рівно. Це буде 1,6 кілометрів за годину. Тобто на холостих обертах, майже холостих, ми їдемо зі швидкістю 1,6 кілометрів за годину. Це доволі повільно. Тепер на середніх обертах так же само перемножуємо. І це буде рівно. Зараз я скажу. 1,9 кілометрів за годину. І на максимальних обертах першої передачі, майже на максимальних,
6. Тепер порахуємо на друге швидкості. Тут у нас буде 2,2 км за годину. Тут буде 2,7 км за годину. І на максимальному, майже на максимальному, 3,9 км за годину. Ну, тобто і трошечки більше, я думаю, 4 або і вище буде швидкість на другій передачі. Я не знаю, достатньо чи це буде для того, щоб фрезерувати, не пробував. Хочу попробувати. Якщо буде достатньо, то залишу так, як є, за такими характеристиками, за такими шківами, як у мене. Передній шків, діаметр у мене 57 мм. І шків, який стоїть на редукторі, 214 мм. Оце при таких шківах, при такому колесі, то ободу, отакі у нас швидкості виходять. Якщо це буде резинове колесо невеличке, то цифри будуть ще менші. Надіюсь, вам було цікаво. Знову ж, як я і раніше говорив, це на півміра. Бажано поставити варіатор. Можливо, у мене це вийде. І ми будемо тоді мати передачі ще нижче, чим 1,6, яку ми отримали, і вище. Тобто діапазон буде доволі широкий. Ну, це в ідеалі, звісно. Не знаю, як воно вийде. Я буду працювати над тим. Також, я думаю, особливо уважні глядачі бачили, що у мене стоїть на цьому таблиці вже така собі рамочний копатель картошки. Я його виготовив. Правда, ще не пробував, як він працює. Думаю, ще потрібно буде підстроїти трохи. Але я сподіваюся, що дуже скоро буде ролик про цей копач, як він працює. Подивимося. І я дам всі розміри для того, щоб ви могли зробити це для себе. Мова йшла про мотоблок Kentaur, один із самих таких дешевих і бюджетних варіантів. Я думаю, що це, мабуть, такий самий доступний варіант, тому я завжди залишаю посилання на нього внизу в описі, щоб ви могли його собі придбати. А як він працює і що я з ним роблю, які роблю тут доробки, ви завжди можете подивитись у мене на каналі. На цьому все. Я вам бажаю всім безпечного дня.